Вітаю, час новин. У студії працює Марія Котенко. Абітурієнти, які з поважних причин не склали ЗНО-2019, візьмуть участь у додатковій сесії, яка стартує через 5 днів після основної. Причиною для права участі в додатковій сесії ЗНО можуть бути трагічні обставини перебування учасника за кордоном, участь абітурієнта у міжнародних змаганнях та відбування покарання у відповідних установах, розповів відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання – це досить хороша можливість дати шанс тим, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії. Додаткова сесія відбуватиметься у визначені дні, у визначений час, і місце проведення додаткової сесії – це місто Івано-Франківськ для тих, хто підпорядкований власне регіональному центру. Щодо особливостей проведення цього тестування, то справді воно нічим не буде відрізнятися від основної сесії. Вода для того, щоб зареєструватися на додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання, потрібно подати заяву, копію сертифіката, паспорта і документ, який підтверджує поважність причини відсутності під час тестування основної сесії, каже Юрій Шайнюк. Вода з каналізаційної труби в Чорткові витікає в річку, бо під час побудови каналізаційної системи зробили помилку, з'єднали ливневу і побутову каналізацію, повідомив начальник Чортківського водоканалу Віктор Гордієнко. За його словами, нечистоти течуть в річку тільки під час сильної зливи. Вирішити цю проблему поки що не можуть. Каже, жителі Чорткова повідомляли про засмічення з цієї каналізації лише раз, тоді труба була забита, її прочистили. Після негоди на початку червня звернень не було. Це трапляється вкрай рідко. Це, наскільки я знаю, це десь другий чи третій випадок. Пов'язано це з тим, що коли йдуть дощі, падає великий дощ, вся линева каналізація зведена в побутову. Це ще зроблено давним-давно. Це помилка, яку колись зробили. І тому труба не справляється, оскільки діаметр її не дозволяє пропустити через себе таку кількість води. Тому там такий от виходить витік води. Це біда, ми як каналізацію розділити, але це дуже-дуже-дуже важко і дуже-дуже дорого. Так виглядає труба після грози. Цю світлину у соцмережі Facebook опублікувала Лілія Мельник 6 червня. Про ситуацію з каналізаційною трубою на вулиці Степана Бандери у Чорткові новинам повідомив у п'ятницю 7 червня житель Чорткова Іван Лещишин. За його словами, витік стався після зливи через фекалії та сміття, що витекли з труби на його подвір'ї сморід. Комісія Підволочиської об'єднаної територіальної громади сьогодні виїжджала до села Клебанівка. Через комісії фотографували обійстя, городи та замулені сільські дороги. Це робили для того, щоб підрахувати збитки, завдані негодою. Про це новинам розповів староста сіл Клебанівка та Шевченкове Петро Кульпак. За його словами, цьогоріч Клебанівку підтоплювало 9 разів. Сімом жителям Клебанівки, які написали заяви до селищної ради, виплатили одноразову допомогу 500 гривень – кошти з бюджету Підволочиської об'єднаної територіальної громади. Нагадаємо, востаннє в Клебанівці підтоплення сталося 8 червня. Після цього підтопило 7 городів, розповів Петро Кульпак. Ось кадри негоди в Клебанівці Підволочиського району від 8 червня. Thank you.
І до новин спорту. Зараз нагороджують переможців всеукраїнського чемпіонату з віндсерфінгу. Він відбувся на Тернопільському ставі поблизу пляжу Циганка. Серед юнаків лідирував тернополянин Іван Колодницький, серед дівчат – Анжеліка Гарькава з Кіровоградської області. Серед дорослих перше місце в турнірній таблиці посідають Олексій Гончаренко та Анастасія Валькевич з Миколаївської області, повідомив тренер тернопільських віндсерфінгістів Олексій Нижегородов. Розпочався чемпіонат у п'ятницю, 7 червня. У ньому взяли участь 24 спортсмени з Тернопільської, Дніпропетровської, Донецької, Кіровоградської, Миколаївської областей та з Білорусії. 20-річний тернополянин В'ячеслав Ровецький займається вітрильним спортом 10 років. Показав своє вітрило і дошку. Дошка, вона з Олімпіади, є Шеварія, плавник, ну, є сама дошка. В'ячеслав Ровецький прямує на лінію старту. Мар'ян Воловець розповів, що, на його думку, найскладніше в вітрильному спорті. Кожні подні умови є свої нюанси. Ну, в загальному, якщо дуже сильно дує, то це боротьба з природою виходить. Ну, сьогодні подивимося, бо я так думаю, що може дощик підійде і перед дощем буде, чуть-чуть вітер задує. Ще в нас є така штука, називається трапеція. Це коли сильно дує, ми ціпляємося за парус. Чуть-чуть руки віддихнули. Тренер тернополян Олексій Нижегородов каже, залік персональний, тобто кожен учасник матиме окремий результат. Приїхали спортсмени з Дніпропетровської області, Донецької, Кіровоградської, Полтавської, Києва, навіть з Білорусі є дівчинка. Там, де зараз вони кучкуються, збираються, там буде старт. Від стартового судна вони всі курсують по дистанції між знаками, які будуть розставлені по озеру, і визначається переможець в кожному перегоні. Потім по сумі 10 або 12 перегонів підбиваються підсумки, і хто набрав найменше очок, а за перше місце дається одне очко, за 10 – 10, і от хто набрав найменше очок, той стає переможцем. У першій гонці переміг тернополянин Іван Колодницький. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, з проясненнями, місцями дощі. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 25 до 27 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це все. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться на нашій сторінці у Фейсбук. На все добре.